Ж була я, проснеться матінко моя, буде питати, ж була я. Дякую, що ви так численно прийшли на наше скромне святкування. Ми маємо для вас дуже гарну програму, але як ми всі знаємо, кожне добре діло починається з молитвою, то я попрошу митрополита Антонія, владику Даниїла і семинаристів до молитви. Прошу встати. Мій Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владико, благослови. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Боже милосердя і щедрості, Твоє милосердя є безмірне, і чоловіколюбство глибина є несказанна. До Твоєї величності припадаючи, сьогодні страхом і тремтінням ми смиренно приносимо подяку Твоєму милосердю за добродійства Твої до нашого українського краю. Як Господа, владику і доброчинця, ми славимо, хвалимо, оспівуємо і величаємо. І припадаючи, ми ще раз дякуємо Тобі і смиренно вимолюємо милосердя Твоє незмінне і несказанне для нашого народу. І як тепер Ти зволив прийняти молитви слуг Твоїх і милостиво вислухати, так і надалі всіх вірних, що очікують Твого добродійства, сподоби Твоєї милості. Зглянься і зійшли своє рясне благословення для нашого українського народу у ці дні святкування незалежності України. Молимо Тебе щиро за заступництвом Пресвятої Богородиці і всіх святих землі нашої української. Боже великий, творче всесильний, на нашу рідну українську землю споглянь. Дай, щоб під блакитним українським небом розлоги жовті лани пшениці виростили зерно довгоочікуваної єдності, та щоб всі діти християнської України єдиними устами і єдиним серцем славили і оспівували причесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа. Almighty God, You gave us the land of Ukraine for our heritage. We ask You today, on the occasion of the 25th anniversary of the independence of Ukraine, to prove us mindful of this great blessing. Bless our homeland Ukraine and these United States of America with honorable works, sound learning, and good behavior. Save us from violence, discord, and confusion, from pride and arrogance. Defend liberty, which is an expression of Your divine will. In this time of freedom in Ukraine, fill our hearts with thankfulness and grant us the grace to continue to trust in You and Your mercy as we did in all of the days of trouble. We ask this for we know that You are a gracious and a loving God, in whom we are blessed together with your Father, and the Son and the Holy Spirit, now and ever and unto the ages of ages. Amen. Дуже дякую, владики, семинаристи. Прошу не сідати зараз, щоб заспівати наш американський і український гімн. Просимо на сцену Христину Махно. Please remain standing for the American and Ukrainian anthems sung by Христина Махно. Oh, say can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts
hearts we watched were so gallantly streaming. And the rockets' red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave? Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Слава Україні! Дякую, Христино. Чуєм волю і дитячий спогад світ. Як побачиш синє море, все в безкрайній далині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання – це українська, нам Україну. Красою вразим всіх, бо нам на велике щастя і нам жити гріх. Не чураймося ніколи, усіх серцем полюби, бо життя безкрайнє поле. Thank you.
нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес. Thank you.
Сьогодні дуже жарко. Наступна пісня, я заспіваю акапелла, це одна з моїх найулюбленіших українських пісень. Закувала зозуленька на стодолі на розі. Заплакала дівчинонька, батька на порозі. Заплакала дівчинонька, батька на порозі. Іду я ром долиною, коромисло гнеться. Чом ж до мене, моя мамо, ніхто не прийдеться? Чом ж до мене, моя мамо, ніхто не прийдеться? Бач, доню, не захоче, а бідний не сміє. Бодай твоя руса коса зіллям зеленіє. Бодай твоя руса коса зіллям зеленіє. Закувала зозуленька на стодолі на розі. Заплакала дівчинонька, батька на порозі. Дякую. А тепер повеселіше. Thank you.
Thank you.
Давайте ще раз наших найстарших танцюхістів. Браво, дякуємо. Тепер хочу попросити на сцену молоденьку юну співачку. Я її вперше почула на закінчення на концерт на закінчення української школи. Їй 16 років, приїхала вона з Франківщини своїми батьками, їй було 4 рочки. І я просто була захоплена її голосом і її співом. Отож, запрошую на сцену Марту Галагозу. Thank you.
Молодці, дякуємо! Мальви з Джерсі Сіті. Чудово, дуже вам дякуємо. Ще раз всім доброго дня. Мене вже Талка представила. Я Богдан, можна просто Боля. Першу пісню я хочу заспівати, це моя власна композиція. І це було в молодості. Всі ми колись закохувалися. І до нас проходили просто такі рядки. З тобою разом зустрічали перший сніг. З тобою разом ми пізнали дивний світ. Не забувай мене. Не забувай мене. З тобою разом зустрічали журавлі. З тобою разом відірвались від землі. Не забувай мене. Не забувай мене. Злітатимуть роки, і станемо ми чужі. Не забувай мене. Не забувай мене. Впаде сльоза і забринуть струна. Де ти тепер, питаю в долі я. Хто поверне забуті вітром дні? Не забувай мене, слова пусті. Злетіли вже роки, і стали ми чужі. Не забувай мене. Не забувай мене. Не забувай мене. Дякую. Наступна композиція, яку я б хотів виконати, це просто в пам'ять нашого сучасника. Я вважаю, що він одним з найкращих композиторів і ліриків, поетів сучасності, Андрія Кузьменка Скрябіна. Йому би виповнилося 17 серпня 48 років, тобто він мировесники. І він зробив дуже багато для України. Я думаю, він був одним з найперших, найщиріших патріотів України, тобто пам'ять Кузьменка, ця композиція. Здається, що це було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично розділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні,
розкажи. І вірним друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди були. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми, і ніби чудо польське радіо навідкривало той незнаний світ. Ми жили так, неначе то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, мов дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І вірним друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди були. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила аж до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник чемно роки рахував, і кожен як умів, так і зробив. Лиш тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І вірним друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди були. Сміха
палець, нам сонця, сонця дні. Сонця дні. Ого. Сонця дні. Ага. Thank you.
Зелена ріка гуляє і цвітуть сади. А весна серця вічає раз і назавжди. Сонце позад виноградом, а кохання водоспадом в сонячнім краю. В сонячнім раю, де мози прийме варе, яка красива та весна. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Oh.